Заборона практично на усі заходи офлайн. Так молодіжна рада Хмельницького характеризує минулий рік. На 2020 планів було чимало, втім, чи не всі перекреслила пандемія. Більшість подій, які б мали пройти наживо, втілити не вдалося. Ми не провели більшість офлайн-подій, які планували. Формат онлайну, він більше пішов в нас для такої внутрішньої роботи, тобто публічно ми його вкрай рідко використовували, практично він був відсутній в цілому. Єдиний захід, який вдалося організувати наживо – фестиваль «Майфест». Молодіжну подію провели в одноденному форматі. Тематичні локації розмістили на значній відстані одна від одної. Головною сценою був «Острів кохання». Дуже сильний поштовх для розвитку критичного мислення в команді, тому що фестиваль готувався за місяць, адже змістилися його терміни. От це було масштабно, це було цікаво. Так само мали святкувати традиційний український день молоді. Пандемія внесла корективи і пріоритети змінилися. Замість молодіжного дійства у місті відзначили День медика. Виступили ініціаторами створення тематичного муралу на дитячій міській лікарні, зробили саме в День медика напередодні, точніше, таку святкову вітальну акцію, яка була сюрпризом. А все інше громадська рада проводила у режимі онлайн. Попри це, 2020 рік для організації не став періодом застою. Вона провела установчі позачергові збори, вдосконалила структуру та оновила склад молодіжної команди. Ми змінили формат команди, ми змінили назву, ми її масштабували, от тому це таке більш значне. Ну і наразі ми вже розробили новий брендбук, і от з новим роком ми готові його запускати. На 2021 молодіжна рада напрацювала і план заходів. Якщо вдасться, то у поточному році втілять у життя все те, що не вдалося у минулому. Про задумане поки що не говорять, мовляв, невизначеність залишається й досі. Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.